Христос посередна, шановні глядачі телеканалу М-Студіо, знову милості Божої, ми з вами в ефірі. Ми з вами давно, до речі, не бачилися. Ми продовжуємо цикл духовно-просвітницьких телепрограм за сприяння інформаційного відділу та телеканалу М-Студіо з благословення керуючого Мукачівською православною єпархією нашого дорогого владики Фьодора, телепрограм «Духовне джерело». Сьогодні тему ми вибрали не спонтанну, тему, яка давно народилася в наших свідомостях, тема, яка на ваш розсуд буде цікавою як для вас, так і для нас. Це тема «Сім'я, мала парафія». Сьогодні ми б хотіли поговорити про те, наскільки сім'я в призмі церкви має бути сім'єю, які головні орієнтири повинні бути в сім'ї, що повинні робити священнослужителі і не тільки для того, щоб зберегти сім'ї від розлому та втрати свого співрозмовника і тієї людини, яка проводить все життя з тобою. Головою нашої, гостем нашої сьогоднішньої студії є голова єпархіального відділу у справах сім'ї, протодіякон Олександр Онисько. Вітаємо вас, очі, в нашій студії. Ви давно в нас не були в гостях. І дуже гарно дякую за те, що в своєму такому щільному графіку ви викроїли час для можливості поспілкуватися з нашими телеглядачами. Відразу нагадуємо вам, шановні глядачі, ви перед собою зараз бачите адрес нашого єпархіального сайту Мукачеве Чорчуя, де ви завжди маєте можливість передивитися наші телепрограми в записі на офіційному відеоканалі нашої єпархії «Синопсис ТІВІ». Будь-коли ви маєте можливість зайти туди, передивитися програми, які були записані до сьогоднішнього часу, програми, теми яких цікавлять безпосередньо вас. Нагадаємо вам, що у нас є своя електронна скринька, яку ви теж бачите на своїх телеекранах, на яку ви завжди маєте можливість надсилати свої побажання, питання та різні, скажімо так, зауваження щодо проведення наших телепрограм. Сьогодні наша програма, повторюся, присвячена сім'ї. Сім'я – мала парафія. Часто, густо в нашій свідомості сім'я – це є союз чоловіка і жінки. Так, по крайній мірі, на сім'ю дивиться юриспонденція, дивиться зовнішнє око. Сім'я – це є союз двох людей, які у присутності людини, яка має на це повноваження, зробили підпис, який потім ставиться штампом у паспорті, це і є сім'я. З точки зору церковної, сім'я – це не просто союз чоловіка і жінки, це союз двох людей, які вирішили все своє життя прожити разом, які вирішили прийняти і сприйняти того, хто живе біля тебе, таким, яким він є. Це союз тих людей, які готові терпіти до кінця і, повторюся, приймати і жити інтересами того, хто є біля тебе, враховувати ці інтереси. І якщо ці інтереси не співпадають з моїм баченням, це не є ще біда. З точки зору сім'ї, з точки зору такої церковної призми, сім'я – це є союз двох людей, де люди коригуються волею неба, яке задекларовано в Святому Євангелії. Отже, з точки зору Євангелія, сім'я – це є двоє людей, які вирішили разом пройти свій шлях, терплячи один одного і сприймаючи таким, яким ти є, один одного до кінця свого життя. Отець Олександр, будь-яка програма розпочинається з нашого стандартного запитання, це є етимологія. В даному випадку це етимологія терміну «сім'я». Дякую за запитання. Ну, термін, взагалі, якщо говорити про термін, то він достатньо пізно вже виник, як сам, американським вченим, приблизно у першій половині ХХ століття був такий термін введений. Ну, відносно етимології, то можна сказати, тут є дві такі версії. Одна більш наукова, тобто «сім» від слова «хом», «дім». Ну і така, яка більш приємною має церквою, так, народно, можна сказати, ще народна етимологія – це «сім» і «я». Тобто це є дім, у якому є там дорослі люди, діти, тобто така велика, ну можна сказати, родина. Да? Це є родина, яка дає батько, мати і діти.
Ну і, звичайно, це слово, якщо вже поглянемо в наше Святе Письмо, в наше Євангеліє, так, то це не просто, скажімо так, історично якось виникло, да, угрупування людей, а це дійсно Богом установлений такий союз. Так? Взагалі церква, коли говорить про спілку людей, і для людини якби пропонує два шляхи спасіння. Так? Це є монашество або черничий образ життя і сім'я. Так? І Господь про це говорить у Євангелії, що залишить чоловік отця і матір і приліпиться до жінки своєї, і будуть двоє у плоть одну. Тобто це Богом установлений закон, який діє, який формує життя людини у суспільстві. Дуже часто під час таїнства вінчання я продублюю ваші слова, слова, вірніше, апостола Павла, що будуть двоє в єдине тіло. Часто густо люди не розуміють цього слововиразу, і з часом наступає якийсь такий переломний момент в сім'ї, коли двоє молодих людей в неділю після богослужіння наступає вечір і не мають бажання відвідати своїх батьків. На питання, чому ти не хочеш піти до своєї мами, до тата, іноді молоді люди говорять, мені з тобою краще. Отже, можливо, десь на якомусь такому містичному, органічному рівні наступає той момент, коли сім'я спаюється настільки, що вона стає єдиним цілим. Як це пояснити молодій парі спочатку? Що ваша сім'я пробуде якийсь період, вона відбудеться в неї якийсь період становлення, вона якісно виросте в щось інше. Як це донести до людей, які хочуть тільки стати молодою сім'єю? Це, до речі, надзвичайно актуальний, можна сказати, наріжний камінь відносин у сім'ї, коли дійсно двоє людей, їм не треба нікого, ні батька, ні матір. В тому плані не то, що вони їх відкидують там, чи нехтують. Звичайно, люди іноді бояться навіть такого сприйняття. Звичайно, ми поважаємо батьків, ми зобов'язані піклуватися про батьків, допомагати. Але цей момент, він є містичний у сім'ї. Що коли двоє людей, просто їм, вони нікуди не хочуть йти, вони хочуть бути разом. І це так Господь дав, тому що органічно люди настільки поєднуються, і це, можна сказати, це є наріжний камінь хорошої сім'ї, це щасливої сім'ї, коли двоє людей можуть просто разом побути. Як, до речі, інколи жінка говорить, що ти знаєш, тебе нема дома, і якось я чувствуюся щось не то, ну все рівно щось. І просто, коли ти просто там чи сидиш за комп'ютером, чи мелькаєш просто перед очима, все рівно вона чувствується, що от ми разом. Ми ціл, хоч ми можемо, ну, можемо кожен свою роботу, своїм, кожен свою справу займатися, але оцей момент такого єднання, він більший, ніж брати з сестрою, він більший цей момент, більш чесніший цей зв'язок, ніж у матері і дочки. І тому дуже важливо, якщо цей момент у сім'ї є, це є ознака того, що вибір, що ці люди у своєму виборі, вони не помилилися, і Господь благословив їхнє життя. Дійсно йти, бути єдиними такими. Тесь Олександр, тема сьогоднішнього нашого ефіру є сім'я, мала парафія. З точки зору такої еклезіологічної, так, тобто такого церковного теологічного простору, парафія – це є мала церква. Отже, метою сім'ї, ціллю сім'ї – це є парафія – це дуже просто слово-синонім, це є служіння. Якщо розкласти акценти у сімейному такому парафіяльному житті, тому що церква – це є мала церква, безперечно так. Якщо розставити акценти служіння у цій малій парафії чоловіка та жінки, вони одинакові, у них є якісь перебільшення, у них якісь є акценти в процентному відношенні, хтось може має більшим бути, меншим. Як тут бути молодим людям у сприйнятті сім'ї з точки зору такої еклезіологічної? Надзвичайно завжди всіх часів актуальне питання, тому що ми бачимо зараз у світі, так, різні рухи відбуваються відносно цього. І гендерна політика, да, хто має бути там перший, хто яку роль має виконувати. Але у нас, християн, все просто. І про це, коли люди підходять під вінці, під час таїнства вінчання, говорить апостол. Так? Він уподібнює відносини
Чому і називається мала церква, сім'я, парафія, так? Тому що він відношення чоловіка і жінки уподібнює відношення Христа до церкви, так? Що Христос є глава церкви. Він називає, що як Христос любить церкву, так чоловік жінку, так? Як церква повинується у всьому Христу, так і жінка, до речі. І це є ідеал. Це є ідеал, який Богом створений. І можна, звісно, там притримуватись якісь інших ідеологій, чи там є якісь феміністичні рухи, але це буде завжди дисгармонія. Тобто ми не проповідуємо якийсь деспотизм, так? Церква каже, що там чоловік має бути деспотом, жінка там чуть не повзати має. Так, у вічному звичайно, послуху. Ми так, просто так. кажемо, що то, що Богом створена красота, ніжність жінки, а сміливість, там, відважність, бажання брати відповідальність – це чоловіком Богом закладено. І воно все відображається якраз у такому відношенні, в якому Христос відноситься до церкви. Тобто церква, сім'я, мала церква – це є Богом створений організм, який діє. Тобто у нас, так і у організмі людини, у нас мозок відповідає за певні функції печінка. Якщо ми поміняємо на місто мозка печінку, звичайно, нічого з цього хорошого не вийде. Так? Тобто організм буде давати дисбаланс, він взагалі не буде діяти. Так і в сім'ї, на жаль. Якщо оцей ідеал малої церкви, люди ним нехтують, або там взагалі не є авторитетом, то, звичайно, цю сім'ю тільки можна пошкодувати. Тому що дуже, на жаль, оця дисгармонія відносин чоловіка і жінки, вони потім проявляються всьому. І на вихованні дітей, і на там фінансовій стороні сім'ї. І як нерідко результатом такого неправильного функціонування є, на жаль, розлучення, то, що ми вже констатуємо як такий трагічний висновок. Найкращим, напевно, таким термінологічно завершеним висловленням вашої думки буде, напевно, термін «половина». От іноді там молоді люди шукають один одного, зустрічаються певний час і кажуть, це моя половинка. Отже, сім'я – це є ціле, яке складається, це з точки зору філософії трошки реально така філософська теологія, але це дуже добрий термін, тому що він дуже добре виражає суть проблеми. Тобто сім'я – це є єдине, яке складається з двох половинок, де кожен виконує свою функцію. Виконує функцію є один такий грецький письменник, філософ Геродот, він колись писав, що потрібно в житті вчити, навчаючись. Отже, в сім'ї – це та площадка, де кожен із подружжя має можливість вчитися від того, кого він вчить і від кого він навчається. Отже, напевно, таким одним із головних питань буде формування сім'ї – це є вибір свого майбутнього супутника життя. Я одного разу прочитав в щоденнику одного великого святого такий вислів, що ти можеш тоді вчитися, коли і тоді вже вінчатися, коли ти, навчившись практики життя і вибравши свою половинку, зможеш на весь всесвіт сказати «я тебе люблю». Отже, головний критерій у виборі половинку – це має бути щось зовнішнє, внутрішнє. На що акцентувати увагу людям, які є на шляху пошука? Можливо, вони вже шукають, можливо, вони вже знайшли. Вони зустрічаються, але люди іноді помиляються. Це природньо. Люди помиляються. Як уникнути помилок при виборі половини, з одного боку? Як уникнути помилок, за які б ти не шкодував, як людина – фізіологічна, психологічна. З іншого боку, якими користуватися критеріями, щоб правильно зробити свій вибір? Звичайно, це теж одне з питань, яке постійно з молодих людей, у них, коли вже настає цей вік, це питання завжди є актуальне, завжди робить свої сигнали. Ну і, звичайно, тут якогось шаблону нема, але якісь певні загальні моменти ми можемо, як священники, порекомендувати так молодим людям, так? Тому що вже маємо там гіркий досвід, коли люди приходять і через ці помилки, якби плачуть, тому що сім'я була, все, любилися,
поважали один одного і тут є. Але коли починаєш ці проблеми досліджувати, чому так сталося, то бачиш, що людина все ж таки, не можна там звинувачувати там долю, чи Бога, чи там рідних, а це вибір, в першу чергу, за нами. Так? І ми часто просто деякими речами, будучи там засліпленими влюбленістю чи якимись такими зовнішніми моментами, емоціями, ми просто опускаємо ці моменти. Ну, хотілося порадити, не то, що порадити, а взагалі процитувати подвижника Великого Благочестя 20 століття, покійного патріарха Павла Сербського, який казав, що ми, християни, у першу чергу призвані бути людьми. І оці слова я би хотів, щоб кожна людина, яка вибирає собі другу половинку, в першу чергу на це звернула увагу, щоб це, звичайно, християнин, і друге, це перше має бути це людина. Тобто з усіми її якостями, які наділив її Господь. Тобто людина не льстива, не лукава, там, бере на себе відповідальність. Ці моменти, вони архіважливі, тому що тільки-тільки сім'я як створиться, ми реально з цим стикаємося. Ми не стикаємося з тим, скільки та людина прочитала акафістів у день, а ми бачимо, що як ця людина бере на себе відповідальність, як вона допомагає в важких ситуаціях, як вона якісь проблеми сім'ї, вони завжди є, розділяє з вами радості, горе. Ці моменти, вони людські, але вони архіважливі при виборі, і на них треба звертати дуже велику увагу. Олександре, як уникнути такої побутовості у сімейному житті? Часто спілкуючись з молодими людьми, навіть уже одруженими, повінченими, на превеликий жаль, є якийсь певний відсоток сімей, які декларують як факт момент того, що проходить 3-5 років, а можливо й менше часу, і їхнє сімейне подружнє життя перетворюється просто на побут. Отже, з одного боку хочеться свята, так? З іншого боку, як тримаючи в рамках це свято, в межах доступного і реального, зробити так, щоб сім'я була реально живим організмом, де би кожен переживав, радувався успіхам і, можливо, підтримував в недоліках, у якихось поразках один одного. Дуже слушно, чи тут, як кажуть у народі, так, що щастя, воно у мелочах, так? Тобто у дрібних речах. І навіть, звичайно, кожна сім'я ці моменти переживає, коли закінчилася там епоха емоцій, влюбленості, прийшло реальне життя, діти там, рутина. Звичайно, воно гасить. І чоловік, жінці починають, от мені там скучно, шукають там якісь собі пригоди, щоб трішки розвеселитися. І тут що? Тут важливий момент є, коли ці люди, вони не женуться за якимись такими ідеалами, десь там чи телевізор надивляться, чи там начитаються якусь літератури, коли там все було так, все дуже романтично. Тому реально треба бути в сім'ї завжди максимальним реалістом і радуватися дрібним речам. Оце якщо ми научимося, ми цю рутину просто не будемо бачити, тому що для нас буде все важливо. Для нас буде важливо, коли дитина, вибачте, перший раз пішла на унітаз, коли перший раз жінка сіла за руль, бо чоловік її навчив, це для нього теж буде щастя. І тому, що вони спільно будуть переживати. Да, так, так. Основний момент, щоб навіть ці дрібниці, які кажуть, це нічого не стоїще, але якщо ми це будемо все робити разом, до речі, це дуже важливий момент, якраз оцю рутину навіть переживати разом, тоді ми будемо бачити, як з роками, як ми просто стаємо настільки єдиним цілим, що ми просто потім, чому люди не можуть жити одне без одного. Не тому, що там якогось немає матеріального забезпечення, тому що де би людина не пішла, кожен крок їй буде нагадувати про свою половинку, тому що вони разом це все роблять, і вони радуються, вони дякують Богу за кожен прожитий день. Це дуже важливий момент, тому що бувають моменти такі зависті, коли коли там жінка чоловіка, і от той має там дім свій, той має там квартиру, вони щасливі. Ну, ми не знаємо внутрішні проблеми цієї сім'ї. Да, вони зовні мають.
А можливо, у них якісь є внутрішні протиріччя. Можливо, їм важко. І тому, якщо ми не будемося дивити на іншу сім'ю, ми будемо жити своїми якимись проблемами, своїми питаннями, вирішувати і просто радіти життю. От до цього нас призиває апостол навіть, та, щоб ми раділи, благодарили Бога за кожен день. І тому ця рутина, вона буде навіть приємна. Продовжуючи вашу думку, на одній з проповідей своїх наш владика Феодор одного разу на період, пасхальний період Світлого тижня сказав на одній із проповідей такі слова, що і це є правда. Арифметично зробили дослідження, і в Святому Письмі слово «радуйтеся» зустрічається 365 разів. Отже, в році у нас є 365 днів. Ми маємо дякувати завжди Богу за те, що у нас є. Отець Олександр, дуже дякую гарно за відповіді. Напевно, перейдемо до такого блоку, як підготовка молодих людей до шлюбу. Тут є безліч просто питань, безліч. Перше, напевно, питання, яке завжди ріже слух, і яке дедалі часто густо задають молоді люди, вони ще не є сім'я, ні розписана, ні повінчена, але люди вже апелюють до такого поняття, як навіщо нам вінчатися, якщо ми все рівно розійдемося? Отже, з одного боку, люди не хочуть святотатствувати, так? З іншого боку, вони вимагають нашу рецепцію. Ми повинні дати відповідь, для чого це робити. Що це їм дасть? Це не дань традиції, це не автентика, це не якісь культурні традиції, бо так тато-мама хоче, і це не є мода. Отже, таїнство вінчення, для чого воно є обов'язковим для людей? Звичайно, тут є не фото, не відео, тут не є якісь емоції, але треба сказати, напевно, про це, я думаю, в нашій програмі обов'язково. Тут можна, знаєте, привести такий приклад, цікавий досить, один раз читав. Ну, людина хоче побудувати будинок, і їй пропонують, що треба зробити основу будинка, це фундамент, так? І кажуть людині, для чого тобі цемент? Ти можеш взяти пісок і воду і побудувати фундамент. І людина каже, ні, чого, воно не буде тримати там. Та? Тобто банальні речі, людина розуміє, що цемент для чого потрібний? Для того, щоб фундамент був кріпкий. І щось подібне буває з вінчанням, але справа в тому, що якщо ми такі речі добре розбираємо, так, що цемент потрібен, бо інакше стіни не будуть утримувати, то коли людина підходить до таїнства, молоді люди до таїнства вінчання, тому вони чомусь вважають, що таїнство вінчання – це такий ритуал, або, як ви сказали, це дань якимось традиціям, там, батьків, прабатьків. Для чого? Якщо ми і так живемо? Якщо ми і так, все нормально, і цю нам дань не треба. А от якби вони так розуміли, як про фундамент, що таке цемент, то, я думаю, жодна пара би не відмовилася від вінчання, і вони би підходили до цього настільки. А вся справа в тому, що вінчання – це не є якийсь обряд чи якісь там заклинання, да, щоб ця сім'я була щаслива. В першу чергу це є благословіння Боже на спільне життя. І люди, підходячи до того формально, підходячи просто як віддати там комусь належне, бо батькам то треба, вони цю благодаттю нехтують просто. Ну, скажіть нам, хто адекватна, повна, розумна людина може відмовитися від благословіння Боже на якусь добру справу? Ми ж йдемо, коли починаємо дітей у школу, ведемо там, просимо благословіння у Бога, так? А виходить такий важливий момент, ти створюєш сім'ю, ти створюєш єдине ціле, і ти свідомо буваєш, відмовляєшся від цього. До нас приходять у храм, це реальні такі приклади, кажуть, знаєте, ми ще не вінчаємо, бо ще не зібрали грошей, бо треба весілля. Так для чого тобі важніше? Кошти зібрати чи жити під покровом Божим, під благословінням? І ми кажемо людям, ну ви попробуйте. Ви попробуйте, що коли Господь благословить, ви легше будете, конфлікти вони в кожній сім'ї є. І будуть. Ну ви будете бачити, що Господь буде своїми шляхами це врегульовувати.
Ви будете разом молитися, будете просити у Бога навіть ті проблеми, які кажуться, ну все, все в нас там, все, не реши. Господь буде посилати допомогу своїми шляхами. І тому у нас, наша церква учить, що таїнство вінчання – це в першу чергу благословіння Боже. І дуже прикро, коли із банальних причин, з побутових причин, або буває, ну, людина там просто, ну, несвідомо підходить до цього таїнства, люди цим нехтують і рахують, що для чого, як ви сказали, це якщо ми і так через місяць-два розійдемо. Так, дуже гарно дякую за змістовну повну відповідь. І хотів би теж від себе додати, в принципі, ті ж самі слова, що таїнство вінчення, шановні глядачі, особливо молодь, якщо ви нас дивитеся, це не є таїнство, де автоматично двоє молодих людей стають святими, і в них все в житті буде добре. Ні. Ніколи в житті такого не буде. Ви є авторами свого життя. Ви зранку будуєте собі настрій. Настрій духовний передусім. Тому що ви не знаєте, вечором ви прийдете живі чи не прийдете. Хворі або здорові. Ви не знаєте, з ким ви зустрінетеся на протязі дня. Ви не знаєте, як буде завтра у вас сім'ї. У таїнстві вінчення Господь вам дає силу, благодать, про яку сказав отець Олександр правильно, якою ви маєте користуватися. Тому що, знову ж таки, як сказав отець, проблеми будуть, вони не зникнуть нікуди автоматично. Вони будуть, і Господь дає в таїнстві вінчення вам такий певний такий залог, скажімо так, безкоштовний залог, силу, дає вам свою силу для подолання того, що у вас буде завтра, про що ви не знаєте. Тому що ми є люди, і наш людський ресурс, він має таку притаманну можливість, він вичерпується, він просто закінчується. Це нагадує мені іноді часто таку батарейку Дюрасель, навіть батарейку Дюрасель, яка є акумулятивною. Отже, ви її можете навіть підзарядити. Раз, два, три, п'ять. Але вона все рівно сяде, і вона вичерпає свій ресурс. І оце мені нагадує іноді сімейне життя тих людей, які не хочуть вінчатися. Ми живемо собі, нам добре, у нас є свій ресурс, в мене є свій характер, можливості, в мене є добра робота, все буде добре. Ні. Прийде якийсь такий момент переломний в секунду, ви самі його не будете очікувати, коли ви просто зламаєтеся. І як людина, ви не будете знати, що далі робити. У вас не буде сил для подолання себе ж самих. В цьому і парадокс є вінчення. У цьому вінченні не видимо для вас самих, наскільки ви можете духовно це вмістити в собі, наскільки Бог вам це дасть. І цим ви будете користуватися, повторюся, безкоштовно. Господь вам просто так дає, просто так, на чоловіче, бери мою допомогу, користуйся нею. Просто виконай в своєму сімейному житті, напевно, якісь певні правила. Того. Якщо ви це виконаєте, це дуже нагадує формулу в фізиці. Дано дві крапки. Такий показник стільки, джоулів стільки, вам треба вирахувати якусь формулу або прийти до якогось знаменника. Так і в сімейному житті. Господь вам дає дві крапки – благодать, до цього додається ваша сила волі, ваше стремління і ваше бажання того, що, чого ви хочете досягти. Якщо ви це будете робити правильно, все в вашому житті буде добре. Тому до таїнства вінчення потрібно приступати для вас самих. Нехай ви до кінця, коли ви будете вінчатися, не розумієте, що відбувається з вами. Нехай. Це природньо. Такі речі можливі. Але коли ви повінчаєтеся, якщо ви правильно все будете робити, як у тій формулі, до вас прийде розуміння того, що відбулося з вами рік, півроку тому, два, три, п'ять років. І ви зрозумієте, якщо ви перемотаєте цю касету своєрідну назад, що роки два тому, там 8 жовтня, у мене була така просто кризова ситуація, де я не знав, що робити. Але я прийшов 9 жовтня в храм, чи 10-го, помолився, Господь на рівному місці мені допоміг. Якщо людина здатна аналізувати те, що з нею відбувається, і звідки їй приходить допомога, вона зрозуміє, що в її житті присутнє щось. Чому вона не може дати пояснення, вона не може визначити це. Але це є разом з тим благодать, про яку ми говоримо в таїнстві вінчення. Отже, вінчатися потрібно. І недавно до нашої електронної скриньки на наш офіційний сайт надійшло таке цікаве дуже запитання. Це буде, напевно, питання до вас, отець Олександр. Чи можна розписатися, але не вінчатися? І навпаки, чи можна просто повінчатися, не розписуючись у
закладах, які на це уповноважені? Християни, дякую за запитання. Постараюсь відповісти на нього. Християни, вони завжди були законопослушні. Тобто поважали владу, поважали державу і жили за тими законами, які, як нас учить Святе Письмо, що через Богом теж установлені. І держава, і тому зараз у нас такий порядок, що спочатку молоді люди перед державою засвідчують свій союз, так? І потім уже церква благословляє. Звичайно, є якісь певні форс-мажорні обставини, вони завжди є індивідуальні, тобто тут загального шаблону. Ми, церква прийняла такий порядок, спочатку перед законом, перед державою, а потім уже у храмі, так? Це є порядок. Але можна десь індивідуально розбирати, скажімо так, якісь моменти, коли там люди можуть бути з різних країн, чи якісь нам документальніші нюанси потрібно, тоді можна. Але це ще раз засвідчує, що це є індивідуально. Тобто, а загальний порядок такий, що ми, як християни, зобов'язані шанувати закон України, в якій ми живемо, і, звичайно, повінчатися. Я від себе лише добавлю таку, якби історичний екскурс, такий ремарку, таку, що в церковній такій площині, в історичній площині церкви, таїнство вінчання раніше до першої половини 11 століття, це була прерогатива тільки сімей імперських, сімей царів, сімей князів. Отже, простих смертних людей не вінчали. Це, повторюся, було тільки достоянням елітних сімей. Вінчати почали простих людей, спочатку дворян, а потім і взагалі кріпаків, вже після епохи міленіума так званого. Взагалі в Римській імперії, коли було кодифіковане право як таке, як наука, юридичне право, адміністративне право, суспільне право, взагалі право як наука, коли де юріс цивітати появилося, тобто юридична якби така наука країни, то там було загально обов'язковим тільки розписування. Тобто сім'єю в Римській імперії вважалася та сім'я, яка отримала юридичний розпис у нотаріуса, що це чоловік Іван і жінка Марія є сім'я. Вінчення для таких людей не було. Тому десь забігаючи якби наперед і апелюючи до минулого, ми повинні розуміти, повторюючи ваші слова, що в ідеалі навіть у требнику написано, що спочатку молода пара має все-таки засвідчити, задекларувати свій союз нотаріально, юридично. А потім навіть були такі періоди церкви, можна навести кілька прикладів, коли не вінчали до тих пір, поки сім'я не засвідчила свій шлюб у органах юридичного такого повноваженого лиця. Тому тут, мені здається, зрозуміло є. Ще би можна доповнити, теж вже для нашої аудиторії, цікаво те, що у Древній церкві як такого таїнства вінчення, якого зараз ми маємо у храмі, не було. Так, це формувалося в часі. Було дуже так. Цікаво, двоє молодих людей, які, то що ви сказали, в Римській імперії мали засвідчити це нотаріально, так? Вони йшли двоє на літургію до причастя. І це було таким древнім чином вінчання, коли перед Богом ці люди засвідчували, що вони будуть разом. І, звичайно, чин вінчання, який ми зараз, він вже після 12 століття появився у церкві. І ще теж були періоди, слід відмітити до цієї теми, коли церковний шлюб, він був і державний. Це в імперські часи, тобто вінчення автоматично було, це, до речі, до питання, чому свідки були. Чому зараз свідки появилися, звідки свідки на вінчання, так? Тому що ми знаємо, у таїнстві хрещення є восприємник, так? А у таїнстві вінчення є свідки. І це якраз пішло звідти, що коли свідок був потрібен нотаріусу або державному органу, так? І коли це таїнство злилося, коли це було одним, коли церковне таїнство було і перед державою, тоді от звідти і взялися свідки на вінчання. Дуже гарно дякую тобі, Олександр. Ми продовжуємо нашу телепрограму. Шановні глядачі, в ефірі програма «Духовне джерело».
Нашою сьогоднішньою темою є сім'я «Мала парафія». Ми говоримо про те, наскільки є сильним сімейний союз, що для цього потрібно зробити молодим двом людям і які зусилля докладати до того, щоб ваше сімейне життя було щасливим. Гостем нашої сьогоднішньої нашої студії є голова єпархіального відділу у справах сім'ї, протодіакон Олександр Онисько. Він у нас є кліриком храму на честь святителя Яна Шанхайського, що є в місті Ужгороді. Ми продовжимо нашу тему. Все-таки ми говорили про свідків, ми вже визначилися про те, яка їхня роль в такому юридичному площині. Що означають свідки при таїнстві вінчання взагалі так? Ну, як було сказано, що вони більшу роль відіграють, як беруть участь у таїнстві, так? Тому, але більшу роль вони все ж таки відіграють юридичну. Так, тобто вони просто засвідчують, що ці двоє дійсно молодих людей, вони не якимось обманним шляхом, вони дійсно щиро із любові один до одного стають, благословляються Богом на спільне життя. Тись, Олександре, таке питання в форматі бліц. Як готуватися до дорослого сімейного життя? Раніше якось так з плином часу, це тепер, апелюючи назад, трошки так спостерігаєш. Раніше виходили заміж або навпаки женилися. Це був період 18-21. Зараз, у третьому тисячолітті, у 2017 році, зустрічаєш молодих хлопців, дівчат, яким по 25, і вони ще не думають ні женитися, ні виходити заміж. З чим це пов'язано? І напевно, чи можливо якась в цьому є засторога, можливо, якісь мінуси. Тому що людина, яка дуже довго розмірковує, це може призвести, з точки зору навіть психологічної, до якихось негативних моментів, розладів, які людину, скажімо так, не просто приведуть до доброго, а можливо їй нашкодять. Тут, Олександр, знаєте, багато парадоксів, і якщо говорити в цілому, то, звичайно, більше мінусів. Чому так люди підходять до цього? Тому що все ж таки сім'я – це є не тільки мала церква, вона є і складовою, вона є кирпічиком будь-якого суспільства, будь-якої держави. І коли цього інституту нема, коли він руйнується, звичайно, і виникають проблеми з демографічною кризою, так? Нема дітей, не народжують діти, тому що все потім. Виникають проблеми взагалі становлення як людини. От цікавий такий момент, да? Людина каже у 20 років, о, та куди мені там виходити заміж там, чи женитися, 25 теж, 30. А дивишся, людина у той період, який закладений Богом, щоб людина реалізувала себе у якості сім'янина, щоб вона жила не тільки для себе, для своїх якихось задоволення, жила раді того, до чого ми призвані всі, для того, щоб віддати любов. Так? Це в нас закладено, це в нашій по природі душі християнки. Дивишся, людина в 30 років починає бути егоїстом, у 35, а після 35 років часто-густо, так, психологи це відмічають, людина впадає в депресію, сідає на якісь шкідливі там речі, там, алкоголь, наркотики, і дивишся, дуже, дуже важко, коли людина, живучи сама, уникаючись від такого спільного, не беручи відповідальність, після 40, вже у літній період, людина психологічно, просто морально деградує. Це не думка там священників, це є соціальні опитування, є висновки там, видатних психологів. Тому зараз, можна сказати, така є негативна тенденція, тому що весь світ каже тобі в цілому, ти пожий собі, там, для себе спочатку треба пожити, а потім буде сім'я. Забігаючи наперед, ви відповідаєте на наше питання, що означає прожити для себе. Так. Якраз цей період. Але ми бачимо, що потім з такою установкою життя людина приходить у тупік. І дуже часто з цього тупіка вийти дуже важко. І тому по природі так закладено, і то, що ми маємо традиції хороші наших предків, так? Коли люди все ж таки ціль свого життя бачили в тому, для того, щоб
функціонувати, дарити життя іншим людям, дарити ту любов, ту енергію, яка і а це можна реалізувати максимально тільки в сім'ї. Якщо від цього людина постійно відхиляється, то рано чи пізно до цього тупіка, до цього рубікона, такого невизначеності вона прийде і будуть... Олександр, таке питання практичне. У нас є, наприклад, сім'я сформована, вінчена, все по закону, люди живуть щасливо. Часто задають у нас час таке питання, скільки потрібно мати дітей в сім'ї? Іноді кажуть, одної дитини достатньо, ми ту, як кажуть, на Закарпатті ледве можемо прогодувати. Чи потрібно, якщо ти маєш реально щастя таке просто мати дітей, якось утримувати себе від народження інших дітей? Яким має бути критерій радості в дітях, в кількості? Питання дуже надзвичайно делікатне. І я можу тільки процитувати те, що у нас у соціальній концепції нашої церкви написано. Думаю, воно було доречно, а потім все в індивідуальному порядку. Так? У соціальній концепції нашої церкви пише так, що якщо люди ухиляються від народження дитини не з причини медичної, так? Чи там якоїсь, не знаю, якоїсь страшно соціальної, то це є егоїзм. Так? Тобто це є по причині егоїзму. Тобто люди дійсно не хочуть. І що цікаво, коли люди бояться, люди мають двох дітей, так? Чи одну дитину, і вони бояться, йой, як ми прожиємо, якщо у нас буде ще одна дитина, а нема хати. І потім, якщо люди дійсно довіряються Богу, і дивишся, народжується дитинка у тих дітей, і вони кажуть, ми не можемося наблагодарити Бога, що Господь, не мали смо житла, Господь послав житло. Не мали смо там якихось такого хорошого фінансового забезпечення, Господь послав. Тому що то, що у нас закладено Богом, для того, щоб ми розмножувалися по заповіді, так? Як Господь сказав у Старому Завіті. Якщо ми цим постійно нехтуємо, якщо ми жиємо лише, як ви сказали, для себе, тобто не по причині, ну, звичайно, медичній, тому що є різні, а такі, по такій просто ми Нам не потрібні діти, так? З такою установкою, то, звичайно, це є гріх. Ти, Олександр, часто люди задають таке питання. Чому в храмах священнослужителі дуже мало говорять про сім'ю? Чому мало приділяють уваги? Знаєте, я би сказав так, навіть що... Навіть не в богослужбовий, звичайно. А більше, напевно, в позабогослужбовий час. Реалії бувають такі, що священник говорить уже з сім'єю, коли є якісь проблеми в сім'ї. На превеликий жаль. Це факт. Це всі визнають. Тобто, це і це, звичайно, десь є мінус великий нам, як священнослужителям, так? Не оправдуючи десь свою таку, ну, у цьому плані бездіяльність. Але все ж таки, що хочеться сказати, священник, він призваний говорити з сім'єю. І, звичайно, тут є просто багато питань, які є дуже делікатні, які, можливо, не можна замовно говорити, де є діти у храмі, де є там люди престарілого віку, яким, можливо, це не цікаво. І тому дуже добре, якщо б при храмах, і це є одним із напрямком діяльності нашої відділу, щоб в не поза богослужбовий час священник зустрічався з сім'ями. Тому що є такі просто питання, які будуть недоречні у контексті того Євангелія. Буває, священник у проповіді євангельській говорить, але є питання, які, можливо, треба там священнику наодинці зустрітися з тою сім'єю чи іншою, або обговорити просто там це за чашкою чаю у спокійній обстановці. На це великий акцент, я думаю, з Божою допомогою наш відділ буде робити, щоб такі зустрічі відбувалися. Напевно, з одне з таких острих питань дуже багато людей звертається з приводу такої термінологічного словосполучення, як друге вінчення. Так? Тобто, десь вже люди там кажуть, що от не вийшло, підемо другий раз повінчаємося. Що означає друге вінчення? Чи можна в другий раз вінчатися? І взагалі, з точки зору якби канонічної такої, повторюся, рецепції церковної, що можна сказати таким людям на це? Ну, що можна сказати? Тут, звичайно, серед людей дуже термінологія буває
дуже така різна, кучерява, розвінчення там. Звичайно, церква керується чим? Що Господь з'єднав, то людина нехай не роз'єднує. Чи можливо по природі розвінчати людину? Неможливо. Тобто це термін є, скажімо так, чужий, якийсь нереальний до містичного тіла церкви Христової. Тобто, що Бог з'єднав, ми не можемо. Це у свій час садукеї, які не вірили в Воскресіння, вони іскушали цим Христа, да? Що один був чоловік, другий, третій, і так до сьомого, хто буде? І це люди говорять, це якщо людина не вірить у загробне життя, не вірить, що то, що Господь з'єднав тут, воно залишиться і на небі. І тому такі терміни виникають. Звичайно, тут, якщо говорити конкретно, то церква лише по економії до тої людини, жалості до тої людини, якщо ця людина є жертвою першого розлучення, тобто людина є жертвою, не вона ініціатором є. Це дуже важливий момент. Це найважливіший момент, так. Тому що получиться так, що одну сім'ю людина розрушила, і зараз церква їй дає дорогу на іншу сім'ю створювати. Ні. Церква лише до жертв такої сім'ї, до жертви, яка людина, яка стала жертвою розлучення, проявляє економію, такий жалість до цієї людини і благословляє на вступ, такий жест милосердя, вступити у інше спільне життя для того, щоб в першу чергу і упорядкувати оце життя, щоб не було, що ця людина сьогодні з одним, завтра з іншим, післязавтра з третім, як часто це буває. Тому церква йде на такий крок. Іде із жалості так, до людини. Чесно, Сан, дуже гарно вам дякую за нашу розмову. Час пролетів, як одна секунда. На превеликий жаль, у нас дуже мало часу, у нас буквально кілька секунд. Ви дуже цікавий співрозмовник. Шановні глядачі, дякуємо вам за те, що ви кілька хвилин цих були з нами. Дякуємо, що дивитеся наші телепрограми. А оце, Олександр, є кілька секунд для звернення до наших телеглядачів. Хочеться побажати всім берегти сім'ю, як кажуть у народі, як зіницю ока. Прикласти максимум зусиль для того, щоб стати у сімейному житті єдиним цілим. І пам'ятати, що у сім'ї на першому місці мають бути такі слова, як «прости», «вибач», «я провинився». Тобто ніколи не перекладати якусь відповідальність на іншу людину, на другу половинку. Тому що якщо, як каже наш правлячий архієрей, хто перший скаже «прости», той завжди виграє. Нехай це, хочу побажати всім телеглядачам, нехай це буде запорукою, золотим правилом у житті кожної сім'ї. Я би хотів завершити нашу розмову такими чудовими словами, словами апостола Якова і Іоанна, синів Завідєєвих, які одного разу звернулися до Христа і сказали йому такі слова: «Господи, зроби нам те, чого ми від Тебе просимо». Пам'ятайте, особливо молоді люди, Господь вам завжди дасть те, що від Нього просите. Дасть через те, що Він знає користь. Якщо Він вам не дає того, чого ви просите, отже, це вам не корисно, це ви зрозумієте в часі. Можливо, через рік, 2, 3, 5, можливо, через 10. Отже, кожна молода пара, яка крокує шляхом єднання, шляхом до єдиної великої сім'ї, де не я головний і не ти головна, а де ми обидва є головні, якщо ви будете йти шляхом жертовності, шляхом створення цієї малої парафії, про яку ми говорили 40 хвилин, шляхом малої церкви, де один одному повинен реально служити, тоді ви приречені на щастя. Якщо щось буде у цій схемі йти не так, не впадайте в відчай. Вставайте, просіть і крокуйте тільки-тільки вперед. Заручтеся благословенням Божим через таїнство вінчення. Тобто виконайте все, що вимагає від вас Христова Церква. І якщо ви будете робити по правилах все, ви будете відповідно жити, відповідно молитися, переживати, співпереживати один одному радість, невзгоди, проблеми, тоді в вашому житті все буде добре. Ще раз вам дякую за те, що ви нас дивилися. Дякую ще раз отцу Олександру, що завітав до нашої студії. Нехай Господь вас береже, дарує вам своє благословення. До наступних зустрічей. Будьте з Богом завжди.